Понад 4 мільйони гривень уже на рахунку благодійного фонду при міському бюджеті. І це лише в національній валюті. Так активно до збору коштів на потреби армії долучилися в Івано-Франківську. Спецрахунок відкрили у перший день повномасштабного російського вторгнення в Україну, аби кожен охочий міг долучитися до прозорої фінансової допомоги українським збройним силам. Адже за кожну витрачену копійку чиновники регулярно звітують. Між тим, кажуть, грошові перекази надходять від меценатів як з України, так і з-за кордону. Їхні запити і на їхні прохання ми повідкривали не тільки в українській гривні, у нас є відкриті і в польському злоті, і в фунті стерлінгу, у нас є відкриті в доларі, у нас є відкриті в євро рахунки. Станом на сьогодні, дякуючи небайдужим громадянам, ми вже закумулювали 4 мільйона 300 гривнями на цьому рахунку. В іноземній валюті, то у нас в євро 2670 сьогодні є на рахунку, які ми ще не перераховували. В доларах ми маємо 300 доларів і відповідності в злотах ми маємо 2350. Кошти з благодійного рахунку витрачаються виключно на потреби армії і тероборони, наголошує Вікторія Сусаніна. Більше мільйона гривень уже скерували на закупівлю тканини та пошиття військового одягу, медичних сумок та спальників для ЗСУ. Значну частину необхідних речей шиють в Івано-Франківську на місцевому підприємстві. Виконуємо замовлення по пошиттю утеплених курток, утеплених костюмів, літніх польових, штанів зимово-вітрозахисних та інші речі, які необхідні для нашої армії. Хочу подякувати волонтерам, які майже кожен день приходять на допомогу на підприємство. В середньому приходить від 20 до 30 чоловік. Хто вміє шити, сідає за машинку, хто не вміє шити, допомагає, ріже, розкладає. Волонтерський ресурс вичерпується, і це усвідомлює мерія Івано-Франківська. Відтак закликає уже нині формувати стратегічний резерв, аби забезпечити надійну оборону держави на всіх фронтах. Розуміємо, що війна затягується, дуже важливо мати ресурси, за рахунок яких ми можемо закуповувати необхідно і військову амуніцію, і автомобілі, інші речі, тому що кількість волонтерської допомоги, на жаль, буде зменшуватися, тому що люди теж поступово виснажуються. Тому дуже важливо, щоб цей рахунок працював, я закликаю підтримувати. А хто не має змоги підтримати фінансово, може зробити свій внесок у допомогу фізичною працею. Наприклад, на швейному підприємстві тут для всіх знайдеться робота. Всіх влаштуємо, всіх, значить, забезпечимо роботою. Ірина Каленчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.